Кандидати з великими шансами стати президентом Єврокомісії. Манфред Вебер очолив передвиборний список консерваторів. Вже влітку він може стати першим німцем за останні 50 років, який стане головою однієї із найвпливовіших європейських інституцій. Чого від нього чекати, розповість Тетяна Логунова. Об'єднана Європа незабаром може заговорити з ледь помітним баварським акцентом. Європейська народна партія визначилась з номінантом на посаду президента Єврокомісії. Консерватори зробили ставку на німця, керівника фракції політсили в Європарламенті Манфреда Вебера. Баварець, консерватори, протеже Ангели Меркель. Про бажання очолити Єврокомісію Манфред Вебер заявив на початку вересня. Сьогодні ж на Конгресі Європейської народної партії у Гельсінкі став офіційним кандидатом від цієї політичної сили. У ході таємного голосування його підтримали 492 делегати. Головний конкурент, колишній фінський прем'єр Олександр Стуб, отримав значно менше голосів – 127. Я європеєць, я хочу відкрити нову главу. Не злості, а оптимізму. Не страхів, а надії. Не ще більшого націоналізму, а солідарності. Щоб реалізувати свої плани, Веберу треба почекати. Спочатку консерватори під його керівництвом повинні виграти вибори до Європарламенту. Потім кандидатуру німця повинні схвалити усі лідери ЄС і винести її на голосування новообраного Європарламенту. Якщо все пройде без проблем, влітку Манфред Вебер може змінити на посаді голови Єврокомісії Жана-Клода Юнкера. Про свої пріоритети на посаді голови Єврокомісії Вебер вже трохи розповів. Він хоче надійніше захистити кордони Євросоюзу і зобов'язати усі країни ЄС приймати біженців. Мріє, щоб європейські лікарі якнайшвидше винайшли ліки від раку і готові інвестувати у масштабні дослідження. Планує згуртувати усіх членів ЄС і виступає проти вступу Туреччини до Об'єднаної Європи. А ще Вебер відомий як послідовний критик політики Москви. Він неодноразово звинувачував Росію в агресії проти України і засуджував плани будівництва газогону «Північний потік-2». Цей проект, вважає Вебер, суперечить зовнішній політиці Європейського Союзу та загрожує його енергетичній безпеці. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці – німецьке бюро телеканалу «Інтер».